Зарплата вчителів не стане меншою, а їхні надбавки залишаться у повному обсязі. Про це заявила міністр освіти та науки Лілія Гриневич. Нагадаю, нещодавно у ЗМІ повідомили про те, що грошей на виплати освітянам не вистачає. У багатьох містах їх відправляли у відпустки власним коштом. А у Києві вирішили урізати надбавку за престижність, яка раніше становила 20%. Профспілки заявили, що готові скористатися своїм законним правом на страйк. Проте урядовці пообіцяли, найближчим часом усе заборговане виплатять. Якщо є ситуація в якійсь окремій громаді, що у них дуже низька дохідність, і вони не можуть виконати своїх зобов'язань перед педагогічними працівниками, то в цьому випадку обласна державна адміністрація повинна зробити перерозподіл або надати своїх коштів, а такі кошти і такі можливості в обласних державних адміністраціях є, щоб вирішити питання заробітної плати про вчителя.